Відповідь Кремля на нові санкції США проти Москви не забарилася. Росія зажадала від американців, аби ті до 1 вересня скоротили 755 співробітників американських дипустанов. Крім того, вже з 1 серпня дипмісія США у Росії втрачає дві будівлі – склад у Москві та дачу у Срібному Бору. Я посчитав, що пора нам показати, що ми теж вже без відповіді нічого залишати не будемо. Що конкретно стоїть за цими погрозами? Держдеп США наразі не розголошує інформацію щодо кількості своїх дипломатів за кордоном. За інформацією російської сторони, в американському посольстві у Москві та трьох генконсульствах у Санкт-Петербурзі, Екатеринбурзі та Владивостоці працюють 1210 осіб. Утім, переважна більшість з них – росіяни, які мають тимчасові контракти та виконують найрізноманітніші функції. Від водіїв, прибиральниць та сантехніків до співробітників візових відділів, американської школи, а також низки російсько-американських проєктів співпраці, які фінансуються 35 різними державними агентствами США. Так, 4 роки тому у диппредставництві США у Росії лише чверть – 300 осіб – були американськими громадянами. Решту понад 900 співробітників становили росіяни. Таким чином, саме російські громадяни можуть виявитися першими кандидатами на скорочення. Зменшення працівників дипустанов означатиме також і те, що на отримання американських віз росіянам доведеться чекати у рази довше. Так вважає колишній посол США у Росії Майкл Макфол. Крім того, скорочення штату означатиме і згортання деяких напрямків діяльності американців, що заторкне зрештою і інтереси російських громадян, як-от програми обміну, освітні та гуманітарні проекти. Нагадаємо, у грудні минулого року Барак Обама вислав зі США 35 російських дипломатів з родинами через втручання Москви у перебіг президентських виборів у США. Також конфіскували 2 російські посольські дачі. Такі взаємні дипломатичні демарші стали найбільшою кризою у двосторонніх відносинах з 1986 року, коли Вашингтон звинуватив у шпигунстві та вислав понад 70 радянських дипломатів. А Москва натомість заборонила американському посольству УРСР наймати співробітників громадян Радянського Союзу.